Кажуть про ваші дружні стосунки з Коломойським, це так? Ну, дружніми стосунками це важко назвати. Ми знайомі, знову таки ж, він губернатор Дніпропетровщини. Зараз, відповідно, ми з ним зустрічаємося і вирішуємо якісь певні питання по формуванню батальйонів територіальної оборони, по спецбатальйонах МВС. Він там допомагає в їх розгортанні. Легко з ним вирішувати питання? Так, доволі легко. Видно, що він людина слова, і то, що він говорить, він то робить. А мені такі стосунки дуже імпонують.